5 років президент Зеленський при владі. Позавчора закінчився його термін, який йому призначений Конституцією. Мабуть, перший раз українці не обирають нового президента в той термін, який визначен Конституцією. Про Януковича казати не будемо, там все відбулося завчасно. Звичайно, в суспільстві йдуть великі дискусії. Знає про це влада або не знає, так чи інакше, це тема для українців для обговорення. Перший раз українці вивчають термін і поняття легітимний або нелегітимний. Я не політолог, я політтехнолог. Це різні професії. Політолог – це науковець, який вивчає політиків, політичний процес, все, що відбувається в політиці, і може вам про це розповісти. Політтехнолог – це людина, яка налаштовує процес діалогу між суспільством і політиками. І я в своїй професії своїм клієнтам завжди казав, я не представник штабу політика в суспільстві, я представник суспільства в вашому штабі. Я буду вам розповідати, що про вас думають, кажуть, як вас лають на кухнях українців. Але так чи інакше, я трошки розумію в політології. Так от, легітимність буває формальна, а буває реальна. Формальну легітимність визначають закони, Конституція. Будемо чесними, навіть по Конституції наш президент в одному випадку і одним експертом вважається легітимним, тому що там можна знайти пункт, який каже, що поки війна, військовий стан, всі, і Верховна Рада, і президент залишаються на своїх посадах. Інші експерти кажуть, що якщо за Верховною Радою це так, то у президента такого пункту, що він залишається під час військового стану на своїй посаді, немає. Начебто ті депутати, які приймали Конституцію, це зробили спеціально. Бо у нас президентська посада – це завжди можливість узурпувати владу. Так от, щоб такої можливості не було, саме так зробили цю Конституцію. Але це все формальна легітимність. Справжня легітимність, вона неформальна. Це рішення громадян, це відчуття громадян. Чи має право людина бути при владі, чи ні. І це залежить від дій влади. Ви розумієте, що можна бути по документам легітимним, але громадяни не будуть вважати, що ви достойні тої посади, на яку вони самі вас обрали. Тому що ви не виконали обіцянки. Тому що те, як ви керуєте країною, і як керує ваше оточення країною, веде країну у прірву. Знаєте, я був серед тих, хто казав, що технічно провести вибори, визначені Конституцією терміни, було можливо. Навіть під час війни. Цю думку не підтримували більшість експертів і, я думаю, більшість українців. Це відбувалося наприкінці минулого року. І саме тоді всі вважали, ну, поки війна, переобрати владу небезпечно, погано, дочекаємося закінчення війни. І всі очікували, що війна завершиться перемогою. І я особисто казав, що саме влада разом з нами потрапить у пастку. Тому що експерти бачили, що прогнози про швидку перемогу, скоріш за все, не виправдаються. Саме так і сталося. А знаєте, в чому причина? Причина в керівництві країною. Наша влада не зробила всього того, що треба було зробити, щоб ми сподівалися або очікували перемогу. І влада, і ми потрапили у пастку. В чому вона? Дивіться, якщо визнати, що війна швидко не закінчиться, питання, а скільки ми будемо мати цю владу? 5 років? 10 років? 15 років? Олесь Дані якось сказав мені, що середній термін от таких затяжних конфліктів – 15 років. Така історія. Чи готовий кожен з вас очікувати 15 років? В чому ще пастка? Війна затягується саме із-за того, що наша влада не дуже добре або зовсім не розуміє, як виграти цю війну. Знаєте, я тут чув конспірологічну версію серед моїх друзів і експертів про те,
що розуміючи ще декілька місяців тому, що після 20 травня виникне питання, а що нам робити з президентом, термін дії повноважень якого закінчився. І от щоб перебити це, є така технологія, перебити якоюсь іншою темою. Саме із-за цього затягували прийняття закону про мобілізацію. І саме його призначили, щоб він був прийнятий і вступив у дію 18 травня. Там, десь наверху, вважали, що українці будуть більше перейматися саме цим законом, бо він стосується життя кожного чоловіка в цій країні. І забудуть про закінчення терміну президента. Знаєте, особисто я розумію, що така технологія не спрацює. Закон про мобілізацію і те, як її будуть проводити, не врятує від думок, чи легітимний у нас президент, чи ні. І чим далі він буде діяти, тим більше буде запитань, яким чином наш президент має такі повноваження, щоб діяв саме такий закон. І чому він не зробив всього необхідного, щоб ми мали перемогу ще в 23-му році. Це пастка для президента. Тому особисто йому, людині, яка обіцяла бути один термін при владі, не визначивши, коли ж будуть наступні вибори, треба щось міняти саме з мобілізацією, починати саме з цього. І я не зовсім вірю в таку теорію. Мені здається, це співпадіння, як це часто буває в житті. А що ви про це думаєте? Підписуйтесь на канал Pro.ua. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Чи спеціально влада прийняла цей закон наприкінці терміну дій повноважень президента. А також зараз подивіться наш звіт про збір грошей на навіки та те, яке робить наша редакція. Перші результати нашого збору на тепловізійні мавіки для спецпідрозділу 27-ї бригади Національної гвардії України. Тиждень тому всього лише ми говорили про те, що вже зібрано на 3 дрони, то станом на сьогодні вже зібрано на 5, і ці всі 5 поїхали на схід робити свою роботу. Коли ми починали збір, ми казали вам, що хлопці будуть нам надсилати відео, як вони палять ворожу техніку і російських окупантів. Зараз ось на цих ексклюзивних кадрах ви бачите дуже незвичну операцію зі знищення ворожого бойового катера, причому на повному ходу. Бачите? Влучно, гучно і яскраво. І це також результат вашої допомоги. В нас є план. Зберемо 5 мільйонів і забезпечимо наших хлопців 25 мавіками 3Т. Воюємо розумно, технологічно, розуміємо, що в 21 столітті потрібно воювати технологіями, а не людьми. Саме за ваші донати наші бійці нищать техніку окупантів. Придбані і передані на фронт тепловізійні дрони «Мавік» допомагають нашим бомберам виявляти ворога навіть в найтемніший час доби. Донатьте на технології, бо це найефективніше вкладення зараз кожної вашої гривні. Ми дякуємо за кожен ваш донат, незалежно від суми, адже кожен з вас допомагає знищувати наших ворогів. Ніч за ніччю, аби день за днем ми мали можливість підтримувати наших військових. Кожен ваш донат важливий. Слава нашим воїнам, смерть ворогам, палимо їх разом. Повертаємося до нашої теми. Я сказав, що я не дуже вірю в те, що це була конспірологія. Мені здається, це співпадіння. Але ви розумієте, що в природі такі співпадіння дають багато інформації для роздумів. Що я особисто думаю? Так, я розумію, що казати зараз про вибори немає сенсу. І не тому, що технічно влада не може їх провести. Для влади це було б дуже добре. Бо зараз, переобравши Верховну Раду, влада могла б перезапустити процеси, які формують суспільну думку наших громадян стосовно влади, передавши частину повноважень і частину відповідальності саме Верховній Раді, яка зараз повністю в Офісі Президента. Якщо б зараз президент вийшов на вибори, з великою вірогідністю мав би шанси перемогти. Хоча з кожним днем їх у нього все менше і менше. Але основна пастка не в цьому. Там, наверху, на Банковій повинні зрозуміти, що у влади немає алгоритмів перемоги.
І для цього треба тотально міняти команду. Як це зробити без виборів? Мені здається, вихід тільки один. Треба відмінити управління країною своїми так званими 5 ефективними менеджерами. Україні потрібен дуже швидко уряд національної єдності, уряд національного спасіння. Питання, хто там повинен бути? Де президент повинен взяти цих людей і призначити їх керувати країною і вести нас до перемоги? Зробити нову ставку головнокомандувача, бо ті люди, які там знаходяться, точно не збудували за цей час всього необхідного, щоб ми перемогли. Ви знаєте, відповідь має громадське суспільство. Президенту нарешті треба запустити. По-перше, є сайт, офіційний сайт президента, на якому можна реєструвати петиції. Спитайте там, на цьому сайті, а також через Дію спитайте, бо цей інструмент теж діє, кого вони вважають найкращим міністром оборони. Я колись у себе на Фейсбуці таке питання задавав, і суспільство відповідь свою дало. І там був не один чоловік, там було багато кандидатур. Спитайте, хто краще всіх зможе керувати економікою. Не пан Гетманцев точно. Спитайте це у бізнеса. Почніть спілкуватися з громадським суспільством. Війна дала нам можливість подивитися, хто чого вартий, де хто знаходиться і в кого які є відповіді на різні питання. Що зараз ми маємо як факт того, до чого призвело керівництво країною, Офісом Президента? По-перше, ми зараз маємо дуже поганий закон про мобілізацію, бо ця мобілізація примусова. З одного боку, вже через декілька місяців ми не будемо мати економіки. Просто зникнуть чоловіки. Їх будуть відловлювати, відсилати на фронт, або вони просто знайдуть шляхи, як покинути цю країну. Робити буде нікому. Повірте мені, вже зараз це відбувається. Причому влада йде тим шляхом, яким йшли всі влади всі 30 років. Наші політики при владі будують безвідповідальне суспільство. Яким чином? Просто. Давайте перейдемо до податків. От дивіться, я завжди вважав, що найважливішою реформою, яка призведе до зовсім іншої якості українського суспільства, це податкова реформа. Знаєте, що там треба зробити? Не просто зменшити податки, не просто прибрати непотрібне адміністрування, зробити податки без податківців, через банківську систему, наприклад, через транзакції. Зробити так, що юридичні особи не є податковими агентами. Тобто, коли ви створюєте компанію, підприємство, ви не платите податків. Але податки платять кожні фізичні особи, тобто кожний українець. Раз на півроку ви йдете в банк і сплачуєте податки, розуміючи, скільки ви заплатили. І це породжує відповідальність. З одного боку, всі розуміють, що хтось платить багато податків і має високий соціальний рейтинг, і може розраховувати на преференції, хтось платить небагато податків, але платять всі. Будуть ті, хто не будуть платити податки, вони можуть відпрацьовувати. І це буде соціальна справедливість. Але тоді ви будете породжувати відповідальне суспільство. А як у нас зараз з податками? Жодний українець не розуміє, що він платить податки. Ніхто не відчуває. А от спитайте себе, скільки ви податків заплатив? Цю відповідь знають тільки підприємці. Їх визначили відповідальними. Причому не цінують тих. Їх вважають досі у нас злочинцями, які заробляють гроші. І з них вичавлюють податки. З мобілізацією відбувається те саме. Люди будуть ховатися, а відповідальність, щоб в ТЦК приносили списки, призначають роботодавців. А хто у вас тут працює? Давайте їх на фронт. Це кінець економіки. Я вже не кажу там далі про все. Яка повинна бути мобілізація, президент теж повинен спитати у суспільства. І зараз я знаю і відношусь до групи активістів, які формують такий новий закон. Там буде декілька вимог. По-перше, справедливість. Першими мобілізовані повинні бути скорочені чиновники держапарату. Ми про це багато розмовляли. В наступному відео я знову повернусь до цієї теми і розкажу, до якого висновку ми прийшли і що ми будемо робити, щоб нас почула влада. Друге, запустити все ж таки економіку. Не забирати працівників, а зробити так, щоб економіка запрацювала. Зробити бронь економіки,
і невтручання в економіку держави. Завалити економіку від держави кредитами від Нацбанку і держзамовленнями на озброєння, зробити військову економіку, яка може забезпечити нам перемогу. І третій пункт – прибрати примусову мобілізацію, тільки добровільна. Ви скажете, що не зможемо знайти людей, які підуть захищати, а ви зробіть такі умови цієї важкої, небезпечної праці, платіть добрі гроші, соціальний пакет, забезпечте безпеку, наповнюйте фронт дронами, збудуйте захисні споруди, все, чого ви досі не зробили. Мільйони FPV-дронів не підпустять до передової лінії ворога. Дрони-бомбери, на які ми збираємо донати, зачистять від важкої техніки, яка їде вбивати наших хлопців. Залиште там мінімум солдат, замініть їх іншими технікою. Будуйте ракети, купуйте озброєння, не чекайте допомоги, а купуйте її через ленд-ліз по-різному. Є багато чого треба зробити нашій владі, а не вбивати нашу країну. Бо якщо по-справжньому запрацює закон про мобілізацію, буде виконаний, як він прописаний, просто країна зникне. Це і є капітуляція перед ворогом. Без мотивації ви армію не створите. Зате країну вб'єте. Вб'єте економіку, вб'єте суспільство, спровокуєте великий внутрішній бунт, який вб'є нашу країну. Тому там, наверху, вихід є. Навіть без виборів. Призначити себе виконуючим обов'язки президента, почати спілкуватися і питати, що робити, не тільки у свого оточення, яке досі не зрозуміло, що робити, а в громадського суспільства, спитати, хто може бути новим урядом, і спитати у суспільства, який повинен бути закон про мобілізацію. Єдиний вихід, що нам всім робити, це почати по-справжньому мирним способом тиснути на владу, тиснути на президента. Коли закінчився його перший термін, треба міняти своє бачення, треба реально розуміти і чесно собі визнати, що 5 років для нього пройшли, на жаль, не дуже ефективно, і ми зараз маємо дуже погані результати. А нам повинні інші, нам потрібна перемога. Тому не впадаємо в песимізм, починаємо рятувати цю країну. А для цього залишайтесь нашим каналом.